Чи сприйняли нардепи аргументи глави держави, кого переконав президент, а кого ні? І взагалі, як тривало засідання в нашому матеріалі? Ще до 10-ї ранку блок Петра Порошенко перехопив ініціативу радикалів. Гуртом заблокували трибуну, під охорону взяли і крісло президента. Все, аби не зірвати ключове голосування за зміни до Конституції. Велика кількість депутатів підтвердила, що таке голосування сьогодні буде, і вони спеціально прибувають до Києва, хто був навіть у відрядженні, щоб підтримати цю доленосну для нашої держави ініціативу. Ну, якщо б нас вже брали в це НАТО, имело смысл поднимать руку и что-то делать. Но если вас все равно не берут, если это никак не изменит ситуацию в нашем холодильнике, если это опять через 14 дней новые повышения тарифов, а можно задать вопрос, а зачем нам это НАТО тогда? Можно какое-нибудь НАТО уже вступить, чтобы это как-то отразилось на благосостоянии людей? А то мы все время вступаем и только пачкаем ноги. Нас ніхто не бере ні в яку Європу, ні в яку НАТО. Засідання відкривають під суперечки. Радикали не можуть поділити трибуну з БПП. В залі повна концентрація. У радикалів тарифні вимоги, через це в залі вимушена перерва. Повернулися з компромісом. Є спільна позиція більшості голів фракцій, що ситуація потребує контролю парламенту. Тому ми домовились створити спільну з усіх представників фракцій робочу групу, щоб підготувати постанову для парламенту по питанню перевірки обґрунтування нарахування тарифів. Ці платіжки космічні, які отримують люди, вони б'ють по самих нужденних громадянах. Неможливо платити 4 тисячі гривень за комуналку, коли в тебе 2 тисячі гривень пенсія. Політика, яка проводить нинішня влада, це фактично політика бідності, залежності і пограбунку людей. Ми не дамо парламенту мовчати, коли граблять людей. І треба було тиждень блокувати парламентську трибуну, щоб змусити нарешті погодитися на наші вимоги. Радикали відступили, в Раді взялися за зміни до Конституції. Голосуючи за НАТО і ЄС, голосуємо не за президента або проти нього. Ми голосуємо за Україну, бо курс держави повинен не залежати від того, хто при владі. Ми йдемо своїм шляхом. Слава Україні! Так, Україна буде в НАТО і буде європейською державою, бо вона нею є по своїй суті. Це є декларація декларацій, яка записана в основний документ. Чому? А тому, що дій ніяких немає. Бо стандарти НАТО – це прозорий воєнний військовий бюджет країни. Стандарти НАТО – це нова зброя. Безумовно, наша мета – це членство в Європейському Союзі. Так само і в військовому плані самотніми ми бути не можемо. Ми мусимо бути обов'язково частиною НАТО. Наша команда вся буде сьогодні повністю одностайно голосувати за ці зміни в Конституції. Але в той же час дуже дивно, що це питання піднімається всього за 50 днів до виборів. 5 років часу на це не було. І можу сказати, що стандарти ЄС і НАТО – це в тому числі чесні вибори. Ну і ключовий виступ президента. Глава держави напрочуд лаконічний і за лічені хвилини пояснив усі аргументи на користь зміни основного закону. І зараз ми маємо рішуче рухатися вперед дорогою до членства в ЄС і НАТО. Великий друг України і великий мій друг Єн Столтенберг на цьому тижні заявив про те, що двері НАТО відкриті для будь-якої країни, яка здатна реформувати країну і забезпечити виконання цілей Вашингтонського договору. Це саме про Україну. 5 останніх років ми саме цим і займаємося. Ми реформуємо сектор оборони і безпеки, ми реформуємо армію. І роль Верховної Ради в цьому процесі важко переоцінити. І коли було важко, Верховна Рада України відкидала політичні протистояння і об'єднувалася. І саме єдність сьогодні потрібна Україні. Саме єдність потрібна під час нашого історичного голосування. І я переконаний, що ця єдність буде продемонстрована. Без довгих обговорень, палких дискусій та показових суперечок рішення ухвалили конституційною більшістю парламенту. 334 за. Рішення прийнято.
прийняття зміни до Конституції – це незворотність нашого європейського вибору. Тепер справа за президентом і його підписом. А далі обов'язок влади – підігнати українські стандарти до стандартів ЄС та НАТО. Жодного практичного наслідку прийняття цієї декларації не буде мати, тому що є позиція і НАТО, і ЄС, які не збираються приймати Україну ні в НАТО, ні в ЄС по багатьом причинам. Перш за все, є військовий конфлікт на Сході, є шалена корупція і є проблеми, які пов'язані з внутрішньою політичною кризою. Не може парламент, маючи на довіру аж 3% населення, приймати рішення за народ України. Тому такі рішення важливі, повинні проходити тільки через референдум. Що по собою передбачає НАТО? В першу чергу прозорість армії і ефективність її структурування. Прозорість армії – це в першу чергу гроші, фінанси, прозорі бюджети. Хтось з вас розуміє в бюджеті державному України, на що спрямовується оборонний бюджет? Я не розумію до кінця, а ви тим більше. Це означає, що це декларація. Курс в ЄС – це справедливі суди в Україні, яких немає. Це чесна, незалежна прокуратура, якої немає. Це професійна адвокатура, яку сьогодні хочуть зруйнувати. Це нормальні умови життя для людей, яких сьогодні немає. На цьому історичність моменту завершилась. Депутати із зали втекли, хоча декілька важливих рішень сьогодні ухвалили. Серед них змінили назву Дніпропетровської області на Січеславську. Законопроект відправили на розгляд у Конституційний суд. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Євген Камінський. Подробиці телеканал Інтер.